Боритися сходу у Донецькій розклад після Харківщини той ще квест. Інше все. Повітря, обстановка, постановка навколишня та вся розбрядовочка в цілому. Рубак теж інший, нахабний та неляканий. Добре, нам це підходить. Обубаситимемо. Гаубиця хробача у кадрі. Ось. Лупити згорі чи за координатами хробачі гармати – це витрачати дрони, час та боєприпаси. Рідкий дурак її реально виведе з ладу в утиль. Тут треба підхід індивідуальний. Зроби сопілку, називається. Спробуємо? Звісно. F-дронс в роботі. Пташини. Пукс. Розвідка боєм – то не точне визначення. Відпрацювання з коліс. Назвати, мабуть, слід. Налітав, а на лісілі – в'йо. Наступний дрон – до розвідка, до працювання при потребі, або пошук наступної цілі і знов в'йо. Поглянемо результат попереднього підходу. Що тут у нас? О! Норм, дупло. Пробиття наскрізне. Та гаубиця шмаляти більше не буде. Хіба у вигляді сопілки використовувати. Рубаки, фітькайте. Та й полетіли далі. Як кажуть, ідемо до Галі на два гроба далі. Ходити далеко. О! Не тра. Рівно навпів шишечки. Поруч ще одна гаубиця. Рясна та посадка на них. Як відомо, саме ствол є найбільш дефіцитною запчастиною будь-якої армії, в тому числі і хробачої. Тому пріоритет нанесення точних вражень, він безперечний. Лупити ще також можна і в казенну частину, а краще і в казенну частину, і у ствол, тоді та гаубиця всреться. Ну і хробаків подивитися заодно, може якесь дурне вилізе. Та на випадку пілот обирає казенну частину, така окрема частина гармати, в ній теж багато чого пошкодити можна. Геп. Наступний дрон F7 птахів-маляра вже в повітрі. Заодно робить розвідку наступної цілі. О, якийсь замятиш. Тут хробачня якусь техніку ставила. Ну та й паралельно повертається до того, що попередньо був відпрацьований, перевірити, допрацювати при потребі. Ми приїхали з Донеччини минулого червня. Довгий херсонський етап. Потім Харківщина, ось ми знову тут. Ну та й покажу вам дієвий спосіб в'йо гармат, що знищити в принципі надскладно. Той від зброї, повторюся, котрий лупи не лупи з повітря, хробак пилюку струшує і далі застосовує. Ну то бо на ній, на будь-якій гарматі, крім самоходної, бити нефік, ось вона. Нема двігла, нема палива, ніхрена нема. Одна лише казенна частина та й ствол, в котрий попасти надскладно. Але саме в нього треба бити, не з розмаху, а ось так. Звірено, зважено і потрапити саме в діаметр тої стволини. Інакше струя кумулятивна піде вище, нижче, куди завгодно, але його не продірявить. Будь-яка дірка у стволові виводить його на сміттєве звалище. Використовувати його з запайкою чи заваркою неможливо. Це знають всі військові, тому краще прицілитися та й присмоктатися. Наступний виліт до розвідки. Ото перша вже дірява, її ми дивилися, йдемо далі. Підбір цілий пілот відразу робить. От друга, зовсім поряд. Ось вона. Ой-ой, ти куди, козаче? Промахнувся, не побачив відразу. А добре. І так дорозвідувати. Зараз розуміє, що не туди втикнув і розвернеться. Дорозвідати, адже коли здається, що ніби потрапив правильно, є варіанти. Не вибухнуло, десь струя пішла не так, все зрозумів, розвертається. Продірявив, не продірявив, тут на вірочку треба очечами власними подивитися. Ось, так, повернувся.
подивитися, в всьому переконатися. Де він там заходив? Ось збоку заходив. Сіточки всі поскидувало. Дивимося уважно. Є дірка! Є! Кабздец гаубиці. О, яка гарна. Ще треба з другої сторони подивитися. Гарно, щоб воно було таке наскрізне. Тоді воно гарантовано. Є і наскрізь. Супер. Супер. Бити її вже не варто. Ось сюди воно вийшло. З тої сторони зайшло і вийшло, безумовно, деформувавши паралельно ту стволіну у гаубиці. Ну, та й зразу можна летіти наступну посадка тут, ще раз повторюся. Не така рясна на зеленку, як на Харківщині, як на стволку. Перемотаємо. Далеко не треба літати. Наступна гаубиця зовсім поряд. От насрали тут хробачня тої стволки. Без наказ, безкарні, блядь, були. Добре, ми то поправимо на найближчі дні. Так, що тут? Казенник? Ні. В стволіну треба цілити. От. F7, F-серія, яку ми використовуємо, працює. Чпок! Наступний дрон заряджено, та він же ж повертається перевірити, що тут з попереднім. Ви помітили, ми працюємо без мавіків. Да, така специфіка. Без мавіків нікуди, але я вам показую, як можна працювати без дорозвідки. Дорозвідуючи безпосередньо дроном FPV. Так, дивимося, ось сюди ми лупили. Придивляємося дроном FPV. Звісно, у нього не така камера гарна, як у мавіка, але при потребі все видно. Ось, ось є дірка. Добре. Все. Гарматі йок. Ось вона, бачите? Нормально. Цю гармату хіба допрацювати в казенник. На Донбасі все по-інакшому. Ось вона. Ось. З'яє. Добре. Стволіна покоцана. Така маленька, а гаубиці йок. Бо змінити в цій частині ствол. То є з розряду фантастики. Пілот приймає рішення гепнути ще в казенну частину. Його рішення правильне. Дронів на всі гармати вистачить, а так, щоб вже повністю її з кінцями, то треба і так. Виважує, щоби на вірочку і влучно. Хитрик! От консерв тут тих накидано, але не допалені. Десь на міні підірвалося, аж руки чешуться у пацанів, то все. Допалити, тобто на найближчий час у нас тут роботи купа, бульк. Ну та й гори ясно, пішов кип'яточок. Техніки ворог на Донбасі не шкодує, так що є матеріалу достатньо. Та й піхоти багато, але піхоту будемо показувати окремо. Коротке відео вам зробив, зараз ще трохи розповім про поточне. І по танчику НИРЦ, туго маш. Давай, до свидання. О, дивіться, ще одна короста з вогневої позиції працює. Ну, треба бити. Тільки щоб не втік, тільки щоб не втік. Поки працює, на всьому вже в повітрі. Вони зазвичай відпрацьовують і дуже швидко тікають ті хробаки з вогневих позицій. Ну, що казав? Тікає. Пару залпів і дрище. Але нічого. Я думаю, ми його наздоженемо. Незабаром. Короста. Нас доганяємо. Ні, то не він. А зверніть увагу, тут хлопці і до нас нормально попрацювали. Вон скільки нагам селено. Тут така цікава дорога вздовж залізниці. Робаки, ми на то звернули увагу. Буде вам, блядь, дорога життя.
Нас ті пісюни не цікавлять, нас цікавить там уйобуючий танчик, що тільки що шмаляв. Його треба зупинити. Тому ось вам і незабаром, як то кажуть. Птахи на заході. На-нах! Зовні то було так. Пуф! Лише дуже дальнє фільмування. Перші три дні ми на Донбасі. Це взагалі робота одного екіпажа FPV, команди Climate Team. То не єдина команда вже у складі полку. Всі вони під командуванням. То талановитого організатора та пілота. Цей танк ми не знищили, лише вразили, зупинивши, а його пізніше докромсали наші побратими. Бачите, не рухається. Докромсали, добили, знищили побратими чи 47-ї Магури, чи 110-ї, 110-ї, якщо бути точніше, але не хочу нікого образити, домочили його динамічно. А я вам зараз покажу, як то гарно гепнуло в другому випадку. Ось така сама короста сховалася у кущах. ПФ працює. Ну та це ми вже не відпустили. Сумісно з козаками 110-ї бригади працювали. Зараз покажу. Трошки він заставив попотіти. Ось стволина, бо захований він дуже щільний такий. Кущах, одним словом, тож спочатку розчищали трохи, маленько, щоб було до чого підступитися. Отут поряд вже чийсь дружній дрон пробував трохи заходити. Але став він так, гарно, хоч і не закопуючись. А давай, давай в йобу, нема часу, треба бігнути. Працювати. Пук. Зовні. На. Пописку. Так, стало частіше. Відразу наступний підходик. Вон вже розчистилась та кустарня. Принаймні зараз можна оцінити стан справ. О, добрячий такий бульк. От собача печінка, як каже Свят. Не розрив. Але то добре, бо маємо на борту боєприпас. Зараз домажемо. Так буває, не розрив БЧ. Третій дрон по тому довбаному танчику, але добити його треба. Картинка лагає, але все, що потрібно, нам видно. І ви побачите все, що вам потрібно. Нагадаю, там вже лежить один нерозібраний дрон. Зовні то так. Томаш! Гарна детонація. Видно по детонації, що відразу два дрона FPV. Той, що там впав і не розірвався прямо на борту, і другий, що прийшов. Ну і от цього в йобчику вийшло за хвилинку ось таке. Ось така зовні була перша детонація. Танчик гарненько розігрівся та й пішов. О, своясі. Гарно розігрівається короста, прикурює, як то кажуть. Ух, пішло. Добре, гарно, файно. Таким чином, немає часу багато писати, та й в принципі зараз висвічуватися у соцмережах. Нема жодної хвилини. Перекат, розбудова полку, нові позиції. Частина особового складу ще на Херсонщині, набір, котрий триває, комплектація, таке інше. Одним словом, прошу вибачення у всіх, що лише коротеньким звітом, ото підсвітив вам хитрік, бо то було класно і показав хлопцям, може згодиться досвід, як сверлити ті бурити, я б ті сказав, гаубиці, щоб вони більше не лаяли в нашу сторону. Вас триматиму в курсі при першій нагоді. Матеріалу купа, підарювали. Донбас треба захищати, адже вони не зупиняться і будуть різати смужками від нашої української землі все, до чого дотягнуться.
Тому ми будемо там, де ми треба, стільки-скільки цього буде потрібно. Виходитиму в ефір час від часу. Навіть не уявляю, як зараз буду скидувати на Донбасі з інтернетом повний булшіт.